малята. Всем привет! Ми раді вас бачити на нашому чудесному каналі і сподіваємося, що ви сьогодні також дізнаєтесь дуже багато цікавих та нових речей. А, Соню, розкажи, будь ласка, що таке ракети? Ракети, вони великі і вони літають в космос. А навіщо їх взагалі придумали ракети? Є ж спеціальні літачки, якими можна злітати там до космосу. Взагалі, що це таке? Не знаю. Як що таке ракета, як вона взагалі летить людина у космос? А ти б хотіла полетіти в космос, напевно? Да. І що б ти там робила? Смотрела планету. Тобі було б цікаво, напевно, подивитися да. на нашу планету чи на інші планети. Да. А як ти думаєш, можна на ракеті полетіти на іншу планету? Да. І на яку б ти планету, наприклад, полетіла? А ну? Не знаю. На місяць полетіла б на наш супутник? Да. А що там цікавого на місяці? Кратери подивилися? Що ти знаєш про цей супутник наш, про місяць? Місяць, він великий, і в ньому є дірки, в ньому, тому що там є метеорит. Ага. А як ти думаєш, там є рослини, тварини, там якісь ще люди? Чому? Потому что там дышать невозможно. Ну так, я з тобою згодна, бо на таких планетах ну, дуже багато є такого відсутності повітря, ну і взагалі дуже багато некомфорту. А що ти знаєш про ракетні війська і навіщо ці війська взагалі потрібні? Що вони роблять? Запускають ракети на космос? Чи що, як ти думаєш? Не знаю. Ну, напевно, вони також якось вносять свій певний вклад у наше суспільство, так, ракетні війська, адже ракети – це само собою якась техніка така більш бойова, озброєння якесь певне. Ну, і, можливо, вони захищають просто нашу землю, країну, землю і про, ну, і тощо. Тож, давайте подивимося, що наші маленькі телеглядачі думають про ракетні війська. Артиллерия – это где всякие ракеты, а ракеты – это такие самолеты, только они не летают там прямо назад, вправо-влево. Это те, которые летают только вверх, вверх и вниз. Ракетные войска – это те люди, которые охраняют нашу планету, а ракеты – это такие приборы, которые летят вместо неба в космос, чтобы изучать всякие планеты и деток учить, чтобы они знали и были умными. Ракеты называются, которые они в мешочек попали. А войска – это когда люди защищают Землю. Летит на планету и все изучает, всякие планеты. Детей. Войска – это те, которые защищают нашу Землю. Это когда они летают в космос. Этот человек выходит пушками. Еще некоторые пушки стреляют снарядами, а некоторые – салютами. Было бы хорошо, если бы все пушки стреляли салютами. Если бы не ракеты, на Земле давно была война. Я вижу ракеты на курсе. Это очень хорошие люди, они освещают войны. Соня, а какие ты знаешь дерева є взагалі? Есть дуб, есть береза, есть яблоня, есть... Ну, дуже багато дерев, да. Певно, є, так? А що ти знаєш про таке дерево, як береза? Береза дає сок, і у нього стовп чорно-білий. У нього стовп весь білий, а є чорні пятна. Так, тобто плямисті в чорних цяточках стовбур берези. А от щодо березового соку, ти коштувала колись, пила березовий сік? Да, но мені він не подобався. А чому він тобі не сподобався? Он... Несмачний чи що? Да, невкусний. А як ти думаєш, чому люди п'ють? Знаю, що це дуже, там, я не знаю, дуже багато людей полюбляють березовий сік. Чому його п'ють? Потому що...
Березовий. Корисний сік, це дійсно так. Дуже багато людей дійсно п'ють березовий сік, оскільки він дуже корисний для нашого організму. Тож і тобі раджу пити березовий сік, яким би він не смачним не був. А які ти полюбляєш соки? Яблучний, вишньовий. Ну, це ж, напевно, теж фрукти, зібрані з дерев, так? А у тебе вдома які дерева, власне, ростуть? Сліва, груша, яблуня, оріх і абрикос. Усі дерева, які дають плоди, так? Да. Ти, напевно, щоразу, коли вони дозрівають, їси ці плоди. Да. А береза які плоди має? У берези нет плодов, она только сок дает. А з чого вона сок, як ти думаєш, дає? Дивись, яблуня дає з яблук сік, так? Да. Там абрикос з абрикосів, там виноград з винограду, а береза з чого, якщо в неї плодів немає? Звідки сік? Со стовба. Ага, тобто, як ти думаєш, звідти його дістають, той сік? Це треба спиляти березу, чи можна якось не спилювати її? Там діляться дірки, і там виливається сок. Так, це цілком правильно. Дуже багато людей поширено зараз діставати сік із берези, це встромлювати таку трубочку, так? Да. Лієчку, і звідти потім капає сік. Таким чином і дерево залишається цілим та неушкодженим, да. І людина отримує свою там банку чи скільки там соку. А це дійсно так. А зараз я пропоную вам взагалі дізнатися більше про це дерево із нашої наступної рубрики. Береза – одне з найбільш поширених дерев. Зустріти її можна де завгодно, хоч у теплих країнах, хоч у холодних північних округах. Назва берези походить від імені – Берегиня, присвяченій стародавній та слов'янській богині, яка була матір'ю всіх добрих духів. Береза – довгожителька. Її вік досягає за 150-320 років. Існує два типи дерева – чоловіче та жіноче. Чоловіче росте листям вгору, а жіноче розпускається в сторони. У неї є дуже багато корисних властивостей. Наприклад, навесні за день береза може видати до 50 літрів корисного і смачного соку, який дуже позитивно впливає на наше з вами здоров'я. Бруньки берези можна використовувати в різних настоях і зіллях. В лазнях дуже добре застосовуються березові віники, які прибирають всі недуги і хвороби. Кору берези використовують для будівництва та побутових потреб в повсякденних справах. Є навіть заводи з виготовлення березового соку, які виділяють і продають в магазини відмінний продукт. Соня, як ти вважаєш, скільки літрів соку можна взагалі отримати від берези? Можна літр, можна 2 літри. А можна і більшу баночку. Ну, це, напевно, залежить від розміру саме дерева, так? Так. Да. Якщо дерево чим більше, то можна отримати там скільки, як ти думаєш? 3 літри. Так, ну дуже багато соку. Чим менше дерева, то тим менше. А які ти ще знаєш породи собак чорнобілих? От дивись, дерева ми знаємо, так, чорнобілі там – це береза. А породи тварин там – собак чорнобілі, які ти знаєш? Хаски, далматинці. Напевно, які там ще чорнобілі, ну вони також існують породи. Да. А от щодо хаски, давай поговоримо. Що це за порода така? Мені аж цікаво стало. Хаски – це така собака, вона небольшого росту, у неї хвост закруглений, а ще вона чорно-білого цвіту. Як ти вважаєш, такі цуцики, вони гарні компаньйони, чи вони злі, чи які вони? Вони добрі, вони дуже швидко бігають і їх беруть на охоту. Навіть на полювання беруть цих цуциків? Так. Да. І як вони полюють, напевно, дуже спритні, чи як? Вони дуже швидко і вони допомагають людям. Дуже цікава порода цуциків, звичайно. Давайте тепер вам ж мені стало цікаво подивитися. І я пропоную і вам також переглянути нашу наступну рубрику про тварин і дізнатися більше про хаски. Хаски – пухнастий песик, який своїм виглядом нагадує вовка. Відмінною рисою цієї тваринки є блакитні очі.
А ще зовнішність хаски дуже схожа з аляскінським маламутом. За своїм характером цей песик абсолютно дружелюбний як із членами сім'ї, так і з домашніми тваринами. Але якщо в будинку є хом'яки, щури або інші домашні гризуни, то у хаски раптово може прокинутися інстинкт мисливця. Тоді дрібним тваринкам може загрожувати небезпека. Песики цієї породи дуже рухливі та енергійні. Існує думка, що поведінка хаски чимось нагадує котика. Наприклад, їх прагнення утримувати в чистоті власну шерсть. Та й собачий гавкіт зовсім не характерно для хаски. Швидше він буде видавати м'яке муркотіння, особливо коли намагається висловити подяку господареві. Ну, така, власне, цікава порода хаски. Ну, виявляється, вони не чорно-білі, а з елементами чорного та білого кольорів. Соня, а що ти дізналася нового про цю породу? Вони схожі на кошик, і вони... Вони муркочуть, так? Да. Я теж дізналася, що виявляється такий звичайний, і не тільки хаски це стосується, от у моїх знайомих теж тваринки, і вони, звичайно, і ведуть себе як кицьки, і муркочуть іноді, і іноді тварини ведуть себе як люди, там і храплять, і ще щось роблять. Як твої тварини себе ведуть? Як цуцики, чи як котики, чи як ще хтось? Як собаки. Ведуть себе як собаки, так? Ну, це добре, оскільки іноді і собаки, і коти, вони бувають, ведуть себе трішки інакше. Ну, а на сьогодні, на жаль, ми маємо з вами прощатися. Говоримо вам до наступних зустрічей. Далі вас чекає мультфільм. Бувайте! Бувайте!